У Дніпрі зараз багато цікавих мистецьких заходів, зокрема виставок і перформансів на основі експозиції. Одна з них зацікавила журналістів культурного меню в галереї «Артсвіт». Єгор Анцигін презентував свій проєкт «Давай забудемо». У своїх роботах художник змоделював конфлікт різних точок зору щодо цікавого питання. Що насправді є наша пам'ять і як ми її втрачаємо? Поміркувати про пам'ять через сусвітне мистецтво можна до 31 березня у галереї «Артсвіт». «Давай забудемо» – це проєкт, який апелює до теми пам'яті і різних її проявів. Вона буває трьох видів – особиста, історична та публічна. Художник Єгор Анцигін проводить таке собі дослідження особистих спогадів, які зіштовхуються із політичними та соціальними силами, які, у свою чергу, створюють пам'ять нову – історичну і публічну. Робота, яка представлена на цій стіні, це в виді двох холстів, ну, як би, такої серії небольшої, називається «Це моя історія, але я нікого не пам'ятаю з цих людей». О том, що це такая вот, ну, снова же, феномен какой-то, ну, памяти о том, что спустя, там, не знаю, 15 лет ты помнишь, какая была, как была скошена трава на том футбольном поле. Ты помнишь, там, не знаю, на ощупь свои шорты, но ты не помнишь в упор ни одного имени из этих ребят, с которыми ты проводил кучу времени. Художник використовує полотно як документ, на якому фіксує свої спогади про флотилію юних моряків та річковиків. У ній свого часу Єгор отримував факультативну освіту. Однак поруч розташовує арт-об'єкт – хвилю з господарського мила. Називається він ребрендинг. Це зображення конфлікту особистої пам'яті з публічною. Сатирична реакція на новий символ міста у той час, коли реальні символи, подібні до флотилії, руйнуються. Волна зроблена із господарського мила, і при цьому вона і пахне, як господарське мило. Тобто, ось це нові починання, нові намірення, але при цьому матеріал, із яких він состоїть, і структура залишається прежньою. Ця хвиля з мила змусила звернути увагу глядачів не тільки своєю формою, а й запахом. Проте в бік арт-об'єкту далеко не всі висловилися несхвально. Ось, наприклад, Ігору Куделіну ідея з милом сподобалась, а різкий запах взагалі вважає перевагу інсталяції. Я тільки недавно прийшов, ну, пахне, хочу, да, правильно. Можна різних, багато різних асоціацій з запахом, з милом і так далі, і так далі. Тому я думаю, що ми дадим зрителю вже ці асоціації в повній мірі відчути. Понюхав, посмотрел, как говорится, и у него свои какие-то будут впечатления, ну и о нашей действительности, о нашем мире и о себе любимом внутри. Цей виставковий проект запланований з урахуванням багатьох додаткових освітніх заходів, а саме авторська екскурсія, лекції та презентації з історії мистецтва від Ксенії Малих і Тетяни Кочубинської. А також в рамках цього проекту ми стартуємо новий освітній курс, який буде читати Олена Петрівна Годенко-Наконечна, і це буде вже загальний курс з історії мистецтва, з мистецтва. Ми будемо говорити про дуже різні теми в історії мистецтва не хронологічно, а за іншими принципами, наприклад, географічне питання, гендерне питання, понятійні якісь аспекти. На думку самої мистецтвознавиці, для пересічного глядача, звиклого до певного традиціоналізму не тільки в наповненні, а й у подачі об'єкту, мова сучасного мистецтва є складною і недоступною. Саме тому воно потребує роз'яснень. Традиційне мистецтво, воно настільки, так би мовити, зрозуміло, що людина, глянувши, вона одразу має враження і вона задоволена. А от в таких випадках треба вдуматись, треба пройтись, треба прослухати, да, якщо це є тексти навіть в наушниках, є відео, от, є певна концепція, яку як наче треба розгадати.